16 червня. Хоч і гарно було мені в Помпеї, і цікаво, а все ж це втомило мене. Вчора провів день краще, бо спокійніше. Тут у моєму готелі є один поляк, от я з ним і ходжу. Вчора ходили ми на руїни вілли Тіберія. Звідки такий чарівний краєвид на море, Везувій, Калабрію, острови і навіть Неаполь в біноклю видно. Увечері сиділи над морем і любувались місячною ніччю. Тут місячні ночі чарівні, ще кращі, як в Криму. Згадував, як ми з тобою сиділи в Алушті, і сумно стало, що ти не зі мною. Сьогодні йдемо на Монте-Соляро, найвищу гору на Капрі, звідки навкруги бачиш море і почуваєш себе на острові. Горький все намовляв мене іти туди на ніч, щоб стріти схід сонця, але я зрікаюсь, бо не спати ніч вважаю шкідливим. 17 червня. Вчора я лазив на найвищий пункт на Капрі. Спочатку їхали ми кіньми, а потім 2 години лізли наверх. Хоч трохи і задихався, але все ж це геройство. І в Чернігові мені й не снилось, що я зможу так високо лізти. З Монте-Соляро видно кругом море, бачиш себе на острові, одрізаним від цілого світу. Видно весь Неаполітанський залив, Калабрію, острова, Везувій і Неаполь. Краєвид дуже чудесний, але це остання така велика прогулка.